Шановні головуючі, президія, і щиро вітаю всіх присутніх і дякую за можливість взяти участь у цьому обговоренні, скористатися нагодою побачити багатьох колег, бо в наш буремний час це не так часто буває. І, звичайно, сьогодні вже було піднято чимало важливих і цікавих питань. Мені б дуже хотілося, щоб ми зустрічалися максимально часто для обговорення непростих проблем, які існують в екологічній сфері, і не тільки поговорили, кожен щось своє розказав, а максимально доходили до взаєморозуміння і до формулювання позицій з тих складних питань, які стоять сьогодні на порядку денному. Оскільки, як мені часто доводиться і чути, і бачити, коли ми поговорили, кожний залишився пишатися своєю власною геніальною думкою, розійшлися, а далі життя також стохастично, а часто хаотично вирішує ті чи інші питання. Тому я розумію, що в нашій сфері є дуже багато різноманітних, як казали класики, тонкощів. І я для свого виступу як тему обрав питання, яке висвітлено на дошці. І воно стосується в основному питання, яке проходить через низку судових рішень. Причому судові рішення приймалися різні, з різних підходів. І у зв'язку з цим до нас, до інституту, неодноразово протягом особливо останніх десь 5-6 років звертаються і прокуратура, і адвокати, і господарюючі суб'єкти з проханням надати висновок науково-правової експертизи. Коли ми вперше цей висновок з цього питання зробили ще 6 років тому, ми його розіслали і в прокуратуру, і в Міністерство внутрішніх справ, і в Мінприроду, і в Комітет по екології. Але, на жаль, особливої реакції ми не побачили на той предмет, що все одно рішення судів продовжували прийматися всупереч цим науково-правовим висновкам. Про що йде мова? Йде мова про спеціальне використання природних ресурсів. І останнім часом і шляхом внесення змін до Лісового кодексу, і шляхом внесення змін до Закону про природно-заповідний фонд здійснюються спроби таким чи іншим способом підвести під поняття спеціальне використання природних ресурсів будь-які дії, які вчиняються щодо природних ресурсів. І у зв'язку з цим я б, користуючись нагодою присутності і суддів, і науковців, і представників громадськості, спробую закликати всіх нас до зусиль, спрямованих на усвідомлення сутності тих чи інших правових інститутів. Інститут спеціального використання природних ресурсів запроваджувався в Україні з огляду на потреби практики, з огляду на необхідність реалізації міжнародного принципу «користувач природними ресурсами платить», що платність природних ресурсів. І з іншого боку, ми розуміли те, що у нас є так зване, те, що ми назвали в законодавстві загальне право, право на загальне використання природних ресурсів. Тобто, з одного боку, право людини на задоволення її потреб особистих, життєво необхідних, він дихає повітрям, ходить, гуляє в лісі – це загальне природокористування. А спеціальне природокористування – це тоді, коли він одержує природний ресурс для задоволення, як написано прямо в законі, задоволення його виробничих потреб. І це зовсім не значить, що будь-які рубки, які відбуваються в лісі, це є спеціальне використання природних ресурсів. В результаті того, що і суди, і прокурори, але от в нашій практиці звернення до Інституту держави права, частіше проблеми виникають не у прокурорів, не у слідчих,
а у славнозвісної екологічної інспекції. От вони ініціюють позови до суду і притягнення до відповідальності за нібито порушення законодавства. Я бачу, що в нас уже кінець дня і нам скоро вже треба буде підводити підсумки. Я текст написаний, він, мабуть, буде опублікований чи виставлений там десь на сайті, де докладно аналізуються всі норми законодавства, які, я скажу таку річ, що незважаючи на всі спроби щось модифікувати наше законодавство так, щоб оце все, що завгодно, можна було підвести під спеціальне використання природних ресурсів, однак, якщо уважно читати законодавство, то все одно нічого не помінялося. Оскільки у нас, на жаль, практика внесення точкових змін. В статтю 67 Лісового кодексу, де йде перелік видів спеціального використання природних ресурсів, було написано «заготівля деревини в порядку рубок головного користування». Прибирається оця приставочка «в порядку рубок головного користування» і вже думають, що вже тепер це стало спеціальне використання природних ресурсів. Але ж є стаття 70, де спеціальна стаття «що таке заготівля деревини». І там сказано, що заготівля деревини в порядку спеціального використання природних ресурсів здійснюється в порядку рубок головного користування в стиглих та перестиглих деревостанах. Крапка. То чому ж тоді виникають позови? І з мільйонними штрафами, з загрозами кримінальної відповідальності лісників. Наступний аспект цієї ж проблеми. Ми розуміємо, що сьогодні в лісі, і я дозволю собі сказати, що мені це особливо болить, мабуть, і особливо прикро, що я та людина, яка і закон про заповідний фонд писала, і закон про навколишнє середовище, і лісовий кодекс. І коли виникають оці спори по судам, і звертаються до судових уже експертів, зверталися до нас. Ми з Малишевою, тут більшості вона відома, і вона також учасник розробки всіх же законів. Ми знаємо, що ми закладали в ці закони. Якщо ми помилилися, давайте ми будемо міняти закони. Але діючі закони треба виконувати так, як що в них закладали. Якщо помилилися або життя помінялося, давайте будемо їх міняти. Але не можна виконувати закон так, як туди не закладалися ці ідеї. В результаті суди звертаються до одних судових експертів, вони ж офіційні. Один дає один висновок, другий дає другий висновок, протилежні. І в результаті оцінюють, що один експерт правильно це робить, другий неправильно. Тому одна з моїх конструктивних, як я сподіваюся, пропозицій полягає в тому, що у наших судових процесах, коли стосується непростих питань методологічного порядку, очевидно, не гріх буде розширювати практику звернення до науково-правової експертизи, до тих людей, які писали ті чи інші, готували ці закони, і вони, якщо вони є науковцями, мають відповідну кваліфікацію, то, мабуть, було б доцільно, щоб до їх думки прислухалися більше, ніж це робиться зараз. А тепер, повертаючись ще до деяких сутнісних питань, ми розуміємо, що в тому ж лісовому законодавстві все виписано так, що нічого в лісі не відбувається без відповідних погоджень, без відповідної процедури, без узгодження з органами охорони навколишнього середовища. Починаючи з лісовпорядкування, яке погоджується, узгоджується, вирішення питання, які дерева призначаються в рубку, вони ж позначаються. Потім відбувається процес рубки. І все це погоджується відповідними планами, відповідними документами, погоджується. А тепер, якщо ставити питання, що це все не є заходи спрямовані на поліпшення якості насаджень, а воно це робиться в цьому порядку, а якщо це одночасно і ще є спеціальне використання і має паралельно або послідовно здійснюватися і інша процедура встановлення лімітів і дозволів, то тоді це суперечить господарському кодексу.
тоді це суперечить здоровому глузду. І тому я наголошу ще й на тому, там винесено ще ключове слово збереження природного різноманіття. Тут перекрещуються ще дії законодавства, пов'язаного природоресурсним, із законодавством про природно-заповідний фонд. І знову тоді виходить, що те саме, але якщо воно накладається на території, в яких утворені об'єкти природно-заповідного фонду, значить тоді треба ще якісь ліміти одержувати, ще якісь дозволи. І в цьому колі я вимушений зізнатися, що коли ми перший раз підписували цю експертизу, про яку ми говоримо, я зустрічався з провідними тими уповноваженими людьми, які займаються заповідною справою, перш ніж підписати висновок. Може, я щось помиляюся, може, ми щось не так пояснили. Давайте поясніть, щоб я перш ніж підпишу висновок, ви розкажіть, що ви хочете. Проблема виявилася в тому, що оте все інше іде через один департамент, а тепер буде ще й через другий. Кажу, а що ж ви будете, яка в чому різниця, що ви будете перевіряти? А реально перевіряється одне й те саме. Тому мені здається, що нам всім, якщо ми хочемо досягати врешті основної цілі, це поліпшення стану навколишнього середовища, то ми маємо не нехтувати тими принципами, які свого часу закладалися в українське екологічне законодавство з урахуванням міжнародної практики, і намагатися розвивати це екологічне законодавство, а не руйнувати. І не можу не стриматися, вніше не можу стриматися в коментарях з приводу Лося. Бо і цей закон я маю відношення до того, що ми готували. Справа в тому, що у нас дуже часто в екологічній практиці плутаються і змішуються різні інститути. Далеко природно-заповідний фонд – це не єдиний спосіб збереження особливо цінних об'єктів. От вже згадувалося, що в нас є і інші особливо охоронювані території. Є відомі книжки давніх авторів, і тепер, де перераховується там більше 100 різних видів територій, що особливо охороняються в Україні, як і в колишньому Радянському Союзі. Тому не все треба тягти у природно-заповідний фонд. Бо тоді ми маємо те, про що тільки що говорили. Місцеві ради починають говорити, що нам це не годиться. І друге питання про Лося. Ну, червона книга – це список рідкісних і таких, що зникаючі. Це червона книга. Якщо питання тільки було в тому, щоб заборонити полювання на Лося, це зовсім не обов'язково, його треба вносити у червону книгу. Звичайно, мають бути під це дослідження, чи він дійсно вже став зникаючим в Україні. Я цього не знаю, у мене таких відомостей немає. Але у нас є переліки видів, які заборонені для полювання. І вони то утворюються, то змінюються ці списки. І відповідно, я закликаю до того, щоб в практиці природоохоронної діяльності ми користувалися всім арсеналом тих заходів, які є адекватними для тих конкретних речей, які ми хочемо вирішити. Оскільки всі ми кажемо, що ми за концепцію сталого розвитку. Дякую. А сталий розвиток – це економіка, екологія і соціальна сфера. Давайте ми не будемо створювати конфліктність відношення суспільству до екологічних проблем. Дякую, пане В'ячеслав. Дякую. Якщо будуть питання, я готовий. Добре.